Дивився я виступ воплі від Оплясова, там, здається, у Львові було. І справді там скрипка так, типу, по-живому це все робив, типу, виступав, аж цікаво дивитися. Чи навіть ті кліпи, які там були, такий кліп музика, чи там в клубі танці. То, типу, воно все таке, аж, типу, любо дивитися, бо не награно так собі, типу, як хотіли, ну, так і зробили. Мені подобалося, як була територія, а типу, що ті кліпи якісь там такі всякі дивні були, але з іншої сторони люди собі робили, що хотіли. Робили, що хотіли, і була така платформа, де от вони в тому хіт-параді, який всі дивилися. Тобто це також свого роду така формула. В принципі, якби проаналізувати нашу історію, навіть сучасну, українську, можна би було знайти спосіб, як можна оцих всіх нових музикантів вивести на загальноукраїнське визнання. Не треба там їм заслужених артистів, а просто, щоб люди могли їх почути. І це би було класно. Для цього, ну, тобто, це можна зробити. Я щодня вивчаю щось нове, бо знаю, що люди, які не хочуть розвиватися, то деградують. Тому я відношу себе до сьогоднішнього дня, хоча, допустимо, не думаю, що я можу розділити думки там сучасних дітей там чи підлітків, але потрібно і цікавитися тим, чим вони цікавляться. Не потрібно думати, що ти все на світі знаєш. Потрібно до всіх звертатися на ви і розуміти, що навіть в такої от дитини є ще повчитися.